Набути необхідних знань для залучення фінансових ресурсів. На Прикарпатті стартує проєкт «Проєктна діяльність як дієвий інструмент сталого розвитку громад». Його мета – навчити посадовців органів місцевого самоврядування, як ефективно та якісно використовувати проєктний менеджмент. Тож першим етапом буде інформаційно-просвітницька кампанія, яка охопить усі 62 тергромади області. Розпочнеться вона із Калущини та Верховинщини, а вже по завершенні туру стартує і школа проєктної діяльності. Ми десь акцентували свою увагу на територіальні громади, які працюють в селах. Це сільські територіальні громади і селищні, які створилися після децентралізації 18-19 рік, які чули, що такі мудрі слова, як проєктна діяльність, грант-менеджмент, фандрайзинг. Будемо говорити, як цим займатися, як можна використати у своїй діяльності. Ми хочемо донести до керівників, щоб вони ще раз переглянули, які люди могли би пройти у нас після інформаційних компаній школу проєктного менеджменту, до якого ми залучаємо, і я дуже тішуся, що в нас є добрі партнерські стосунки, кращих із кращих спеціалістів в Україні, які мають успіхи, мають свої практичні кейси по реалізації проєктів для органів місцевого самоврядування. Організатори проєкту наголошують, нині будь-яка громада, незалежно від її спроможності, потребує додаткових коштів, аби реалізовувати власні ідеї розвитку. І в реаліях сьогодення мова йде не так про інвестиції, як грантову підтримку. От тільки у цій сфері Франківщина поки не надто активна. Ми мусимо використовувати той час, в якому ми живемо, на благо власне області. Якщо є гуманітарна допомога надається донорами за кордонами. Це якраз є один із шансів започаткувати власне партнерство, започаткувати і ті партнерські міжнародні відносини, які би переросли в тісну подальшу співпрацю. І навчити власне громади, як це робити. Це і є однією з наших задач. Втілюють проєкт у співпраці з облдержадміністрацією та обласною радою, адже питання проєктної діяльності для останньої уже понад 10 років у пріоритеті. Про що свідчить конкурс програм розвитку місцевого самоврядування, який успішно реалізовують уже в 12-те. Проведено 12 обласних конкурсів проєктів та програм розвитку місцевого самоврядування. Якщо брати загалом, це більше 100 мільйонів гривень співфінансування з обласного бюджету у зв'язку з воєнним станом. Минулого року ми ці проекти не реалізовували, натомість цього року ми їх реалізовуємо. Це ті проекти, які перемогли у 2021 році. У нас виділено більше 23 мільйонів гривень на реалізацію цих проектів. Це такий один із напрямків проектної діяльності, який вже ведеться більше 10 років. Наприкінці проєкту його учасники разом із менторами писатимуть власні концепції розвитку громад. І вже у грудні кращі ідеї пройдуть конкурсний відбір для подальшої реалізації за допомогою донорів. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.